Тетяна В'язнікова, експертка з комунікацій, блогерка, регіональна координаторка проєкту Skills Lab «Успішна кар'єра». Коло інтересів, неформальна освіта молоді, медіаграмотність та візуальні комунікації. Полюбляє ставити собі виклики. Впевнена, що навчання впродовж життя – необхідна передумова досягнення життєвого успіху сучасної людини. Хобі – живопис та практична стрілянина. Девіз по життю – що робиш, роби сумлінно і так, якби воно мало залишитися навічно та стати останнім найкращим свідоцтвом про тебе. Так, Тетяно, вітаємо тебе у нашій студії. Доброго ранку. Як настрій, як справи? Чудовий. Сьогодні стартуємо з програмою, про яку я прийшла вам розказати. Skills Lab, правильно? Skills Lab – успішна кар'єра. Так. Розкажи, будь ласка, детальніше, що це таке? Ось я, до речі, перед твоїм візитом казав нашій аудиторії, що, в принципі, попасти на цей тренінг може абсолютно кожен, участь у ньому безкоштовна. Саме так, але вже ми закрили прийом заявок в понеділок. Тож вже не кожен може потрапити. Так, вже є у нас список учасників, це 30 мотивованих молодих людей. А подало заявок теж 30 учасників, чи все ж таки більше було? Більше. У нас був конкурс, 2,5 людини на місце. Серйозно? Так. У чому ось якраз основна мета була того конкурсу? Що потрібно було основне там написати? Якусь свою мотивацію чи якусь історію? Чи, можливо, має бути якась ідея для бізнесу? Чи взагалі? У нас, спочатку розкажу про анкету, потім відповім на питання по бізнесу. В анкеті основне, на що я дивилася, коли обирала учасників програми, це мотивація. Бо без потужної мотивації людина, вона не буде ходити на заняття, вона не так буде сприймати ту інформацію. Тобто без мотивації взагалі нічого неможливо. Тому основний критерій – це мотивація та час, який людина готова інвестувати на заняття. Ми будемо займатися 2 рази на тиждень, по суботах і по середах, по 4 години. От. Щодо бізнесу. Серйозно? Так. По 4 години – це серйозно? Так. І всього у нас буде 6 занять. І включено там буде ще закриття, і сьогодні ми відкриваємо програму. Тобто це навіть не така неразова акція, що ось прийшов, отримав сертифікати, до побачення, і все це за один день. Треба буде попрацювати. Щодо бізнесу, у нас був компонент тренінгової програми Skills Lab «Власна справа». Він був націлений саме на бізнес. Учасники прописували свої бізнес-ідеї і їх навчали, як правильно написати бізнес-план, як знайти інвестора. А цей компонент буде присвячений саме кар'єрі, як правильно будувати кар'єру, які навички потрібні молодим людям, щоб бути затребуваним на ринку праці, як правильно складати резюме, як правильно ходити на співбесіди, як правильно себе презентувати. Тобто більш такі будуть теми. А які навички, на твою думку, зараз необхідні сучасному роботодавцю, щоб отримати сучасну роботу і сучасну професію? От. Ну і, звісно, вигідну заробітну плату. Так. Якщо вона така є. Є, звичайно. Можливості насправді в світі дуже багато, і в нашому місті так само. От, я з собою принесла такий блокнот. Ми будемо працювати по цьому блокноту, і тут прописані ті самі навички, про які ти питав. Так, звичайно. Там серед навичок це креативність, це когнітивна гнучкість, це вміння працювати в команді, це там правильна взаємодія з людьми. Оці навички, вони були прописані на Всесвітньому форуму в Давосі, і саме ці навички, за думкою експертів, вони є важливими для того, щоб людина була пристосована до постійних змін. Ми зараз живемо в такому суспільстві дуже швидкому, постійно змінюються різні професії, потрібно постійно навчатися. Взагалі, там, мій принцип по життю і принцип там, програми – це навчання впродовж всього життя. Людина постійно повинна себе вдосконалювати, постійно повинна себе прокачувати, оці всі скіли, які я називала. Так. І у нас кожен наш компонент програми, кожне наше заняття, воно побудовано таким чином, щоб саме один з цих навичок прокачати. Що скажеш про самих учасників? Чи є там вже такі, знаєш, початківці-бізнесмени, чи вже такі вже бізнесмени з досвідом? Чи ось студент, який йшов і вирішив, що так, пора мені будувати кар'єру, скільки там можна терпіти? Але в нього міцна мотивація, так? Так. Я не знайома ще з учасниками, сьогодні я всіх побачу вже нарешті. Тобто всі прізвища та імена там були тільки незнайомі тобі? Ну, було пару знайомих,
Але ну передусім це мотивація учасників. Тобто люди там не писали, де вони працюють. Правильно? Ні, вони вказували там вік, контактну інформацію, мотивацію, чи ну де вони планують ті навички, які вони отримують реалізувати. Так, реалізувати. Тобто з тих заявок, які я бачила, там ну дуже різна аудиторія. Це і студенти, і школярі, які закінчують навіть школу. Школярі. Так, звичайно. Про кар'єру, ну у нас тут є ще от, я дуже багато тобто розвиткових матеріалів принесла. У нас є ще такий. Класний буклет – це планування кар'єри, 6 кроків до успіху. Тобто тут можете подивитися. З якого віку ти можеш поради ось планувати кар'єру, скажімо так? Зі школи, так? З університету? Ну, я думаю, що зі школи вже на останніх курсах треба починати думати, продумувати план думати свого життя. Думати не тільки про ЗНО, так? Звичайно. ЗНО – це такий маленький крок до майбутнього. Ну, ось тут, до речі, вказано, що третій пункт із цих 6 кроків – це соціальні мережі. Це, наскільки я розумів, зараз потужний такий, так, ось, потужна платформа для того, щоб просувати себе і показувати свої навички. Звичайно. Якщо тебе немає в соцмережі, то тебе не існує, підтримує. Так? Так. Особистий бренд зараз дуже важливий. Коли в мене, коли я бачила, що є там 2-3 учасники, які, у яких дуже схожа мотивація, приблизно там по силі заповнюваності анкети, вони були однакові. Я дивилася Фейсбук, я дивилася Інстаграм, яка людина, щоб мати уявлення про неї. І так само це впливало на вибір. Так само і роботодавці. Вони часто вже просять, щоб потенційний майбутній працівник, так, щоб він надіслав свої посилання так, на сторінку. Так, додай свої друзі. Так, тому що в Фейсбуці там ти пишеш, де ти працюєш. Ну, тобто, якщо ти будеш ну, постити якийсь там непристойний або якийсь там провокативний контент, то це буде відображатися так само ну, на репутації компанії. У нас насправді це дуже таке спірне питання з приводу контенту. Я думаю, що це залежить від людини і від того, чим вона займається, так? Але я думаю, що в принципі, ну, зараз ось, якщо людини немає ось у Фейсбуці чи в Інстаграмі, то в неї навіть що, не було шансу потрапити ось на цей захід, на цей тренінг? Був, звичайно, звичайно. Головна мотивація. А наскільки я розумію, і ти вже казав так, що кожного дня ви будете прокачувати одну з цих навичок. Наприклад, емоційний інтелект, так, креативність і тому подібне. Так. А за допомогою чого? Всі наші заняття будуть проходити в такому тренінговому ігровому форматі. І завдяки саме такій неформальній формі. І ці навички вони будуть закріпляти. Це не буде лише теорія, люди не будуть сидіти там щось записувати. А можна я буду пари, так, так, так. Не буде такого. Ще один такий важливий компонент. Ми будемо розмовляти про проекти, про проектний менеджмент, і учасники будуть пробувати свої сили в реалізації соціальних проєктів, якихось маленьких, невеличких, волонтерських або там екологічних, які б трошечки там підняли рівень громадянської свідомості там в місті. Ну і плюс обізнаності, тому так. Що насправді є ще проблема в тому, що люди не знають, що відбувається навіть у своєму місті або на сусідній вулиці. Скажи, будь ласка, по завершенню з цього тренінгу курсу, з чим вийдуть ваші студенти? Я думаю, вже можна випускники, так назвати. Так? Випускники, так. З якими знаннями, ну, в принципі, плюс-мінус, ми зрозуміли, але чи має там бути якийсь проєкт, який вони мають вам представити, щоб ви зрозуміли, що дійсно цей курс був не дарма? Буде. Нас на фінальному нашому занятті всі учасники будуть презентувати свої презентації, будуть сидіти перед ними HR-и, тренери, представники компаній, можливо, і вони будуть оцінювати. Можливо, якраз їх так, боси. Можливо, звичайно, звичайно, все може бути. А сертифікат туди-сюди, це все звичайно, буде так? Як ти думаєш, взагалі ось ці сертифікати, це важливо, чи це тільки ось там якась там картонка, папір? Це важливо. Ну, важливіше, звичайне, знання, але коли ти змінюєш роботу, в тебе є резюме, рекомендаційні листи. І певний листи, доказ дуже... твоїх знань. Так, так. Але, друзі, дійсно пам'ятаємо те, що у вас в голові. Ну що ж, друзі, ми будемо прощатися з нашими радіослухачами. Нагадаю, що вони нас слухають на хвилі 92.0 FM у Миколаєві і у Первомайську 105.9. Кажемо вам до побачення, зустрінемось завтра о 7.15. Микайтесь
програма на всі 100. Так, друзі, запам'ятайте, ми вас там будемо обов'язково чекати. І вже зараз ми дякуємо нашій гості Тетяні Вязнику. Тетяна, дякуємо, що завітала, що розповіла. І, можливо, для когось це дійсно був, як я вже казала попередньо, перед тим, як ти до нас завітала, що це був, ну, такий, знаєте, ну, пендель. Давай вже, працюй, і скільки можна сидіти або лежати отак ось на дивані. Треба ну що ж, бажаємо успіхів і вмотивованих випускників у майбутньому. Дякую.